За кілька днів, 29 січня, в Україні вшановуватимуть героїв, які склали свої голови в битві під Крутами 1918 року. Тоді 500 київських курсантів та вояків вільного козацтва віком від 17 до 22 років зустрілись у битві з 4-тисячним військом Червоної армії. Трагічна загибель студентського курення стала символом патріотизму та жертовності. Про паралелі з сучасною війною розкажемо в сюжеті. Вже 100 років тривають пошуки могил полеглих у битві під Крутами українців. Найвідоміше захоронення розташоване на Аскольдовій могилі у Києві. Тут спочивають 27 героїв зі студентського курення, яких розстріляли більшовики. Є багато міфів щодо цієї події. Один з них про те, що Центральна Рада кинула непідготовлених дітей проти 4-тисячного війська. Втім, історик Ростислав Мартинюк ці міфи спростовує. Він каже, що усі учасники битви пройшли військовий вишкіл. Вони були озброєні та підготовлені. Крім того, поруч з юнаками були офіцери. Історик каже, що причиною загибелі студентів стала тактична помилка. Хлопці не орієнтувалися на місцевості, заблукали і вийшли на ворожі позиції. Після того, як вийшли на своїх опонентів, на противників, вони їх арештували. І, в принципі, там уже це абсолютно правдива історія. Було запропоновано зрадити Україну. Вони не зрадили і стали справді символом, героями України, повноправними тими людьми, які показали, що за Україну варто проливати кров, тому що це твоя країна, це твоя свобода, і ніхто замість тебе це не зробить. У ще одному популярному міфові про битву під Крутами йдеться про те, що ми її програли. За словами історика, попри все, українські сили повернули собі контроль над залізничною станцією Крути менше ніж за 2 місяці. І треба врахувати, що студенти не отримали допомоги, бо військових відправили придушувати третє більшовицьке повстання у Києві. Це була позиційна, класична позиційна битва під час рейкової війни, каскаду битв, який тривав від Конотопа і по Києву. Насправді це була дводенна битва з артилерією, з контратаками, з мікроточеннями. І це була класична битва під час Першої світової війни, на якій українці все показали гідно. Але якраз важливу роль відіграло те, що мобілізовані кадети змогли зайняти свій фронт. Кадетів з почестями перепоховали на Аскольдовій могилі у Києві у березні 1918 року. Віддати шану героям до траурної процесії, що прямували з вокзалу, вийшло і вище політичне керівництво країни. В цей час проходило засідання Центральної Ради. І Михайло Грушевський, голова Центральної Ради, оголошує, що трохи пізніше будуть вести наших героїв, ми повинні вийти і попрощатися з ним. І так воно сталося. І тільки він це сказав, через буквально кілька хвилин жахливий вибух. Думали, всі вже поприсідали, що сталося. А виявляється, що в цей момент якраз із фасаду, із чола будинку зняли царського орла, який там висів. І він упав. За словами історика Олександра Кучерука, битва під Крутами відіграла важливу роль у становленні української державності. Ті кілька днів, які вдалося відстрочити, відтягнути, вплинули на подальші всі ці процеси, зокрема на те, що в Бересті була абсолютно легально визнана Українська Народна Республіка і її представництво, яке підписало Берестейський мирний договір, як тоді казали, перший мир світової війни. І сьогодні молоді українці йдуть боронити батьківщину від російських загарбників. Один з них – Вадим Адамов. Воювати він пішов з першого дня повномасштабного вторгнення РФ. Йому на той час тільки-но виповнилося 18 років. Коли я народився, був 2004 рік. Тобто я народився під час першого Майдану, грубо кажучи. А коли мені було 10 років, я на той момент був в 4 класі, почався Майдан. І все своє свідоме життя з 10 по 18 років я прожив в країні, в якій йде війна. Спочатку Вадим воював під Києвом, потім приєднався до 93-ї бригади «Холодний Яр» у якості мінометника на Ізюмському напрямку. 4 місяці служив під Бахмутом. Наразі ж він продовжує захищати Донеччину. Це певна асоціація себе з історією своєї країни, коли ти розумієш, що ви є таким ось єдиним організмом, який утворюється від поєднання тебе і культури, і історії твоєї країни. І наразі, да, наша культура, вона, типу, ось тут, десь під Бахмутом, під Солідаром. Тому і я тут.
це свідомий вибір кожної дитини, чи йти на війну, звичайно. Попри те, що парубок воює вже протягом року, героєм себе не вважає і вірить у близьку перемогу. Адже тепер у війні з Росією Україну підтримує майже весь світ. Анна Мельниченко, Дмитро Танінков. Новини «Правда тут».